Вітаю! В ефірі «Тема дня». У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про англомовну версію навчального посібника «Історія Криму та кримських татар», яку презентували у Києві. Підручник адаптований для дітей. Він розповідає про головні історичні події півострова від появи перших людей до наших днів. Загалом надруковані 100 примірників. Гроші, отримані від їхнього продажу, відправлять родинам кримських політв'язнів. Що говорив один з відвідувачів, давайте послухаємо. Важливо мати своє бачення того, що зараз відбувається в Криму, і того, що насправді ту інформацію, хто є кримські татари, яка їхня історія, яка культура, і тому дуже важливо саме в цей час те, що ми маємо такий посібник, реальне бачення історії, культури та традицій кримських татар. У анотації до видання говориться наступне. У посібнику розглядаються окремі сторінки історії Кримського ханства, його освіту, статус, відносини з Україною і причини занепаду. Також розповідається про чорне століття кримсько-татарського народу під пануванням Росії і національне відродження на рубежі 19 і 20 століть. Детально висвітлений період кримсько-татарської революції і події міжвоєнного 20-ліття. Окремо розібрані найбільш міфологізовані російською пропагандою теми: участь кримських татар у Другій світовій війні, депортація 1944 року, боротьба за право повернутися на батьківщину і облаштування в Криму в незалежній Україні. Завершується посібник розповіддю про спробу російської анексії півострова і положення кримсько-татарського народу під новою окупацією. Більше про посібники не тільки ми говоримо далі. У нас у студії Андрій Іванець, історик, співавтор книги «Історія Криму і кримсько-татарського народу». Добрий вечір. Добрий вечір. І перед тим, як перейти про наповнення книги, хотілося б пару слів сказати про те, як її створювали і чому вирішили зараз перекласти на англійську мову. Книжка створювалась, можна сказати, в екстремальних умовах. Громадська організація Керим Айлісі, Кримська родина, в кілька років намагалася реалізувати цей проєкт, і минулого року нарешті вдалося знайти розуміння в Українському культурному фонді. Він пішов на зустріч, виділив фінансування для того, щоб можна було реалізувати цей проєкт. Але видати це все було потрібно в досить стислі терміни, тому були залучені здебільшого історики, кримські історики, деякі київські автори, які вже мали напрацювання у цій сфері, більшість мала монографії з історії Криму або з політології, пов'язаної з кримськими питаннями. Це стали такі автори, як кандидат політичних наук Гульнара Бекірова, власне я, Юлія Тищенко, політолог, це кандидат історичних наук, журналіст Сергій Громенко, і це молодий талановитий кримсько-татарський письменник, і тепер вже і науковець Бекір Аблаєв. І от таким творчим колективом ми дуже плідно співпрацювали, хоч було непросто в такі терміни вкластися, а тим більше ще долучилися завдяки старанням Керима Айлісі, Аніфе Курсіїтової, були залучені до оформлення цієї книги художники з Криму. Ми навіть поки не можемо всі імена назвати, і вона вийшла напрочуд така цікава в візуальному вигляді і приємно тримати в руках. Там всередині якісь є вона ілюстрована. От я тримаю вже англомовний варіант, він трошки інший в м'якій такій обкладинці. Минулого року він був в твердій обкладинці, але суть не в тому. Він був виданий українською мовою і кримсько-татарською мовою, причому кримсько-татарський варіант був виданий латиницею, що допомагало його розповсюдити в тому числі і в діаспорі кримсько-татарській, яка звикла читати якраз латиницею. І це був такий ще один крок до запровадження взагалі
латиниці в кримсько-татарській мові. Є рішення Меджлісу з цього приводу, воно підтримано і урядом України, і ми якби йшли на зустрічі минулого року саме цим настроєм. І ми побачили, що коли працювали ще над посібником, що є дефіцит знань з історії кримських татар. Кримські татари є корінним народом України, це найбільший корінний народ в Криму і в Україні загалом. А знань мало, тому що цілими десятиріччями вивчати в Радянському Союзі після депортації кримських татар історію кримських татар просто було неможливо. Радянський режим забороняв об'єктивно висвітлювати питання кримських татар, і більше того, створювали ще такі чорні міфи, які виправдовували геноцидну акцію виселення кримських татар і утримання їх в місцях виселки. І от наші співгромадяни, особливо старшого покоління, вони були занурені от в таку інформацію негативну про кримсько-татарський народ. І наш посібник, він допомагає тим, хто хоче дізнатися більше про кримських татар, або хто хоче дізнатися взагалі, отримати перші базові знання, як виник кримсько-татарський народ, як він розвивався, які в нього досягнення, які були труднощі, трагедії на його історичному шляху. І так само він допомагає передати історичну пам'ять самим кримським татарам, молодим кримським татарам, щоб отримати такі перші загальні знання. Стало очевидне і інше, що якщо в межах нашої країни не всі знають історію кримських татар, хоча останнім часом ми бачимо, позитивні зрушення є в системі освіти щодо висвітлення взагалі історії Криму. От ми до системи освіти ще трошки пізніше повернемося окремо. Але на зовнішній арені там ще більше конкуренції ідей, і там теж ситуація не просто нестачі інформації про кримських татар. Росія, коли захопила Крим, то в неї нема жодних правових підстав для такого брутального порушення права. І тому, щоб прикрити оце руйнування просто світопорядку, який з таким трудом будувався після Другої світової війни щодо непорушності кордонів, поваги до суверенітету, територіальної цілісності, вони намагаються прикрити цей величезний злочин таким фіговим листочком квазіісторичних аргументів. І отут знову виникають різні вигадки про народ-предатель, акцентуються на якихось негативних уявленнях про кримських татар. Тим більше ми розуміємо, що кримсько-татарський народ сьогодні, який пережив геноцид, він ще піддається репресіям в Криму фактично, дискримінації. Це кримські татари, народ цілий і етнічні українці сьогодні є найбільш дискримінованими етнічними спільнотами в окупованому Криму. І тому потрібно доносити до зовнішньої аудиторії інформацію про кримських татар, бо багато говорять, а не завжди знають про історію кримських татар. І знайшлась людина, я їй дуже вдячний, як думаю, і всі інші співавтори, і представники громадської організації Керима Елісі, яка ініціювала цей проєкт. Це Надія Радке, яка співчуваючи просто, вона сама зараз українка, яка зараз проживає в Німеччині, вона каже, я її питав, чому вона звернула увагу саме на цю книгу. Вона сказала, що я українка, я можу в будь-який момент повернутися до своєї країни, що я час від часу роблю. А я розумію, що от ви, хто вимушено виїхали з Криму, ви не можете так вільно повернутися до себе. І її цей момент якби емоційно зачепив, і вона вирішила зробити свій внесок у справу деокупації Криму. Вона якраз опікувалася, відкрила якби можливість перекласти цю книгу англійською мовою. І це для нас, співавторів, і думаю, що не лише для співавторів, взагалі в суспільному сенсі це важливо, що більше інформації про корінний народ, найбільший корінний народ в Криму і в Україні в цілому, вона дійде до англомовної аудиторії, де Росія сьогодні веде свою неправдиву дуже часто, як правило, неправдиву пропаганду щодо Криму і України. І також продовжуючи цю вашу думку про для роботу на іноземні країни дипломатичною зброєю, якраз, я так розумію, та сама Надія назвала цей посібник. Давайте її послухаємо.
Я тримаю в руці дипломатичну зброю України на міжнародній арені саме історії кримсько-татарського народу. І тому ми, звичайно, хочемо наступним кроком це представити книгу в ООН Женеві і, звичайно, по посольствах України в міжнародних країнах, тому що історію Криму, історію кримсько-татарського народу повинні знати всі. Окремо хотілося повернутися до теми висвітлення історії кримських татар саме в освітньому процесі. В анотації, і, зокрема, казалось про те, що ця книга і для дітей також була написана. А як ви можете зараз оцінити в цілому те, як про кримських татар, про їх історію говорять в освітньому процесі, в українських школах? Ми бачили минулого року скандал, коли після ЗНО школяри вийшли і дуже некрасиво і неправильно висловлювалися щодо кримсько-татарської історії. Він так був красиво вирішений, бо зустрілися з представниками цієї школи, де діти так себе негарно повели, представники Меджлісу кримсько-татарського народу, вони розповіли про свій народ, і ми бачили якби зміни у дітей в їх поглядах. Але про що говорить цей скандал, окрім певних проблем у розумінні деякими дітьми історії кримськотатарського народу? Він говорить про те, що сьогодні система освіти України, вона ставить завдання, щоб діти знали історію кримськотатарського народу. До 2014 року про історію Криму в загальноукраїнському масштабі в навчальному процесі було мало інформації, відверто мало інформації. Сьогодні ця ситуація значною мірою виправляється. Вже в навчальних планах кілька років збільшена кількість годин на викладання історії Криму, на історію кримськотатарського народу, історію кримськотатарського національного руху. І в цьому є величезний плюс, тому що кримськотатарський народ, він має для нашої всієї української політичної нації особливе значення, тому що Україна, сучасна держава Україна є для корінного в Україні кримськотатарського народу материнською державою. Відповідно, на українській державі лежить відповідальність за захист інтересів, підтримку, зокрема, ідентичності, культури кримськотатарського народу. А тим більше в умовах, коли в Криму відбувається просто репресія проти кримськотатарських активістів, коли заборонена діяльність органів національного самоврядування і переслідуються представники органів національного самоврядування, от такі дії з підтримки кримськотатарської ідентичності, історичної пам'яті, вони дуже на часі, їх безумовно потрібно продовжувати. І також хочемо розповісти, що окрім презентації книги, вчора також відбулася і благодійна акція «Рука допомоги». Вона була започаткована ініціативною групою, до якої входив і нещодавно заарештований перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял. Кошти, зібрані з реалізації книжок на кримську і кримськотатарську тематику, сувенірів, кримськотатарських солодощів, направлять родинам політично переслідуваних активістів на Кримському півострові. Більше про те, скільки вдалося зібрати і на що підуть кошти, поговоримо далі. У нас на зв'язку вже є керівниця громадської організації «Кримська родина» Аніфе Курцеїтова. Добрий вечір. Добрий вечір. Спочатку хотілося почути, як ви оцінюєте, наскільки вдалося реалізувати цілі, які ви перед собою ставили перед цією акцією? Взагалі, ми цей раз ще не планували цю акцію. Ми готувалися лише до презентації посібника з історії Криму та кримськотатарського народу. Але останні події в Криму, вони дуже на нас так вплинули, і ми майже за 5 днів, ми ніколи так за такий короткий термін не готували акції, але я вдячна всім родинам нашої організації, які дуже швидко почали готуватись. Це був будній день, і ми розуміли, що, на жаль, не зможе дуже багато людей взяти участь в благодійній акції, але ми все ж таки розпочали, і вчора протягом дня нам дуже багато телефонували, писали повідомлення, тому що, будь ласка, зробіть так, щоб ми, ті, хто не зміг бути там фізично, змогли долучитись. Тому вчора ми зібрали 31 тисячу гривень, а вже сьогодні ми розмістили номери карток
це Приватбанку та Монобанку. І всі бажаючі наразі можуть додати свою частинку. І я хочу сказати, що це не тільки потреба в матеріальній допомозі, це в першу чергу моральна підтримка всім родинам, де наразі немає батьків, синів. І ми висловлюємо таким чином їм повну підтримку. Ми розділяємо всім серцем цей біль. І насправді цей тиждень всі ми, члени нашої організації, ми дуже емоційно переживали. І саме через те, що всі наші підготовки раніше ми координували з Наріманом Джелялом. І саме він приїжджав і забирав ці гроші, і передавав в родини. У нього серце боліло за кожну родину, за кожну дитину. І не тільки це. Наріман Джелял – це був та людина, коли потрібно були ліки для передачі в Крим для ковідних наших співвітчизників. Так само він забезпечував прийом, ми передавали. Тобто у нас дуже така добра про нього згадка постійно. Ми дуже сильно переживаємо за всю родину і, звичайно, що складно говорити, ми разом з ними з усіма. Якщо люди почули, захотіли долучитися, як можна знайти ті номери карток, про які ви казали? Наразі це є на сторінці моїй в Фейсбуці, але завтра будуть вже на сторінках різних організацій. Хто з Криму працює, я думаю, що це не складно знайти. Зараз ми говоримо тільки про грошові перекази, чи є якісь інші форми, як би люди могли допомогти? Наразі це річ йде про грошові перекази, але якщо буде бажання щось ще, то я думаю, що можна написати на сторінку кримської родини і спробуємо якось допомогти. А є якісь певні визначені категорії, на що саме родини мають ці кошти витратити, чи це просто передається і вони вже вирішують на свій розсуд? Знаєте, я, мабуть, зараз не зможу все розказати, яким чином йде передача. Ми раніше ніколи не розповідали, що саме Наріман Джелял цим займався. Всі ми розуміємо, з яких це причин. І наразі не зможу говорити про ці прізвища, які там це будуть реалізовувати. Але я знаю, що це точно ті люди, яким довіряють кримськотатарський народ. Це перше. Друге, ми неодноразово об'являли різні збори. Серед цих родин політв'язнів, серед тих дітей, хто залишився без батьків, є дуже багато дітей з проблемами здоров'я. Тобто є діти, які постійно вживають ліки. В першу чергу на це, і це зовсім маленька, я думаю, підтримка. Але, знаєте, знову ж таки говорю про моральну, про те, що цим родинам дуже важливо, що тут, на материковій частині України, люди не мовчать, люди говорять. І сьогодні також хочу сказати, кожен захід, будь це відкриття школи, будь це літературний вечір, чи будь-який захід, ми говоримо про ці родини і обов'язково будемо це продовжувати. Ви також сказали, що цей захід був таким незапланованим. Можливо, ви зараз готуєте вже якийсь більш масштабний і вже запланований захід? Так, ми точно будемо це робити. Наразі йдуть різні переговори, тому що ми не можемо точно зараз сказати, є проблема карантин, як це буде впливати. Ми не знаємо, що буде там за декілька тижнів, але обов'язково щось будемо придумувати. Тобто ми не зможемо просто працювати, просто робити якісь свої справи. Все рівно будемо думками з Кримом. Дякую дуже, що долучилися. І повертаємося до розмови у студії. Я нагадаю, що ми говоримо з істориком Андрій Іванець. Повертаючись до теми посібника і повертаючись до теми цієї акції, яка була вчора, як ви зараз оцінюєте цікавість людей до цієї теми, в тому числі і приходячи і купуючи такі посібники? Я можу сказати, що ми випустили минулого року перший наклад восени. І я знаю, що взимку він вже додруковувався. Принаймні, спочатку був додрукований кримсько-татарський
наклад, і, наскільки мені відомо, був додрукований і україномовний наклад. Тобто, от тої першої 1000 примірників, яка була випущена, виявилося недостатньо, і попит на цю книгу є. А можна її тільки фізично купити, чи, можливо, є електронна версія, наприклад? Ви слушно задали питання, що не всі можуть, звісно, дістатися до саме паперового варіанту книги. І тут якраз Керима Елісі, кримська родина, створила такий сайт історико-культурний, просвітницький про спадок кримськотатарського народу Бельгії.UA. І от на цьому сайті там є і лекції про історію кримських татар, є різні матеріали, і в тому числі там є матеріал посібника, і кожен бажаючий може з допомогою інтернету сьогодні прочитати якраз цю книгу. Якщо ми говоримо про вже наповнення, зокрема в анотації було про розвінчення міфів, те, які зараз нав'язуються, зокрема, і російською пропагандою. Можемо кілька прикладів, а які міфи там зможуть знайти люди в цій книжці? Ну, в цій книжці, я сподіваюся, вони знайдуть не міфи, а розвінчення. Знайдуть, аргументи проти тих міфів, знайдуть історичний виклад якраз подій, які допоможуть зрозуміти реальну історію Криму. Ну, ми можемо взяти корінні міфи, якими Росія намагається виправдати свої зрадницькі стосовно України дії і свої дії з підриву міжнародного правопорядку, які виразилися в окупації Криму тимчасовій і спробах його анексувати. Один із таких міфів, що Крим – ісконна руська земля. Да, от, це крутиться в російських ЗМІ, постійно ця інформація. І це один з таких базових міфів, який використаний був для агресії проти України. Причому, якщо я не помиляюся, він з 2014 року тільки з'явився десь приблизно. Ну, він існував і раніше, але просто от в момент, коли відбулося збройне захоплення, спецоперація російська, яка почалася 20 лютого, і зараз цей день сил спеціальних операцій в Росії, що теж досить красномовно, як кримчани саме визначалися в лапках, да, що це була реальна спецоперація Росії, де кримчанами прикривалися, щоб здійснити порушення міжнародного правопорядку. І от тоді вони і особливо стали висувати ці міфи, актуалізувати їх, показувати. І оцей базовий міф, що Крим – ісконна руська земля, він просто самим викладом просто історії кримськотатарського народу, він демонструє зовсім іншу реальність. Ми бачимо, що кримськотатарський народ вже багато століть тому почав формуватися в Криму. І він складав більшість ще в 19 столітті в Криму, що він мав свою державність, що Крим був анексований, вперше анексований Російською імперією лише в 1783 році. І, до речі, там багато невивчених нами до кінця уроків, що ми ще історію Крима як суспільство недостатньо вивчили, бо в 1774 році Російська імперія підписала договір з Отоманською імперією про гарантування Криму незалежності і про невтручання в його внутрішні справи. Не пройшло 10 років, як Росія порушила свої міжнародні зобов'язання у 18 столітті і анексувала Крим. Да, от. Ми так само наївно не вірили в 2014 році, що Росія може на нас напасти, що Росія, я коли кажу ми, то маю на увазі дуже багатьох наших співвітчизників. Мабуть, більшість українців ще в 2013 році не могла собі уявити, що Росія нападе на Україну і буде війна. Ми погано все-таки знали свою історію, що у нас не один раз були війни з Росією, і не Україна нападала на Росію, а Росія нападала через свої імперські комплекси. А як ви гадаєте, зокрема, в тому числі і про вивчення історії, закон про корінні народи, який був прийнятий, він якось посприяє тому, що люди більше будуть знати, більше про це будуть говорити, можливо, навчати? Ну, безумовно, це надзвичайно важливий крок, тому що в Конституції України там написано, що в Україні проживають і складають український народ, тобто політичну націю, українці етнічні як народ, національні меншини і корінні народи. Але багато було спекуляцій навколо того, а хто ж ці корінні народи? І багато науковців багато років говорили про очевидні речі, що кримськотатарський народ, є караїми, кримчаки,
корінними народами, тобто ті народи, які сформувались на території України, які мають чітко виражену самоідентифікацію, мають органи національного самоврядування і не мають державності поза межами України. Але з політичних мотивів, іноді від нерозуміння, це питання дебатувалося і не було ясності в суспільстві. Нарешті вже не лише якісь сегменти нашого суспільства, вже законодавчий орган, він визначився і він дав відповідно до міжнародного права визначення, що таке корінний народ, хто відноситься в Україні до корінних народів. І це визначення, воно сьогодні міститься вже в законі, тобто визнано на законодавчому рівні, є обов'язковим і для чиновників, і загалом для нашого суспільства. І це суттєвий крок вперед в плані... А були якісь домовленості, можливо, цей посібник якось в школах розповсюджувати? В школах після того, як з 2014 року набагато більше стали включати кримську проблематику, і, зокрема, історію кримських татар, там є потреба, велика потреба в знанні з історії Криму. І ми знаємо це спілкування, зокрема, з представниками Міністерства освіти і науки України. І потрібен був певний продукт, який допоможе закрити ці лакуни, тобто дасть вчителю якийсь інструмент в руки, щоб він міг роз'яснити той або інший аспект історії Криму, історії кримськотатарського народу. І наш підручник є таким інструментом, який і, власне, значною мірою допомагає вирішити ці питання. Причому це перший посібник взагалі з історії кримськотатарського народу, тобто він розрахований і на юних читачів, і на тих, хто поки що не знає нічого з історії кримських татар, або знає дуже мало, має якісь уривчасті уявлення. Тут викладено цілісне бачення історії кримських татар, досить простим чином, простою мовою, щоб це можна було ознайомитись і мати такі базові вже уявлення, хто ж такі кримські татари, що з ними відбувалося в історії, що вони робили в історії, і від того відштовхнутись, рухатись далі і пізнавати кримських татар. Я дуже сподіваюся, що ми підштовхнули, принаймні, наших телеглядачів більше дізнатися про історію Криму, історію кримських татар. Дякую дуже, що завітали до нашої студії. Я нагадаю, що у нас у гостях був Андрій Іванець, історик, автор посібника, про який ми фактично сьогодні говорили. Передивитися ці та інші наші ефіри ви можете на нашому сайті Суспільний Крим та на нашому YouTube-каналі. Ми з вами побачимося вже завтра о 20:05. Далі дивіться новини кримсько-татарської. Гарного вам вечора.